Маркіян, о, доброго дня, тепер я вас чую. Розкажіть, будь ласка, в яку ситуацію ви втрапили, що відбувалося? Ситуацію ми втрапили. Ми були в Іловайську, де постійно говорили, що має підійти підмога. Підмога не підходила, і вчора, як ми стали ранених, спробували виїхати з Іловайська, виїхали. До Старобєшева, до Многополі поїхали. В Многополі було домовлено, що буде коридор для поранених, щоб вивезти їх до лікарні. Давалося про журналістів, що журналісти будуть їхати. Не було, відповідно, ми не поїхали. Поїхали тільки ранені. Ранених обстріляли вчора вечором. Вони вернулися назад. В Многополі була 93-я бригада, яка вела, я так розумію, перемовини спочатку з вечора перемовини з ДНР, а пізніше вела перемовини з російськими військовими, тому що в них в цій бригаді були в полоні десантники російські. Вони хотіли домовлення, що роблять коридор, щоб випустити колону військову разом з раненими і з військовими, і помінятися на полонених. Домовленість була, я так розумію, нам сказали виключити всі мобільні телефони, що ми вийдемо, сьогодні зранку мали виїхати. Ми з Мегополі від бази розташування від'їхали матір'ю 4-5, сформували колону, військові підірвали своє БК, щоб не дісталися ворогу. В процесі того ми там чекали якийсь час до години. Ну, десь години півтори. Ми чекали, поки не підірвали, але в процесі підірвали. Тобто воно час займало. І в процесі того підтягнулися, сформувалися до колони ще батальйони Дніпро, Донбас, Миротворець, Івано-Франківець. Херсон. Сформувалася досить велика колона, яка мала виїхати, і мав бути коридор. Ми якби ще не встигли рушити, як від нас почали міномети так далі стріляти в нашу сторону. Відповідно, колона активізувалася, почали рух. Почали рух, міномети все ближче і ближче почали стріляти. Потім вона почала стріляти по дорозі, по автомобілях, які рухались в колоні. Ми журналісти на час були на своїй машині окремі. Відповідно, ми якось старалися ховатися, тобто дні не лягали справа від нас, ми старалися ховатися за великі машини зліва. І навпаки, якщо зліва, ми старалися справа. В процесі того всього ми якби плавно обганяли ті машини. Ми обігнали майже всю колону військових і вперлися в передні три машини. Перша машина це була БМП. Ну, почався обстріл, тобто справа міномету ми стріляли, ми від'їхали від самого Многополя, ми від'їхали метрів 500. Справа міномети ми стріляли, потім ракети летіли, можливо, це РПГ було. Не можу сказати, бо бачив самі ракети, які так метрів 2 від нас прилітали. Зліва стрілковою зброєю почали по нас стріляти по колоні. Тобто не по нас конкретно машині, по колоні, по кому конкретно не знаю. Військові наші, тобто як і військові, так і батальйони, вони не стріляли на випередження. Вони стріляли по факту вже. Тобто, коли по них стріляли, вони відстрілювалися, причому не дуже активно, тому що ну, якби була домовленість про коридор. Але в процесі того, як ми обганяли ті машини, ми впалися всередині, спереду було БМП, БТР і танк. Ззаді танку, що їхав КРАЗ, за КРАЗом, КРАЗ чоював, в кузові відкритому, якого сиділи бійці. Ззаді них їхали ми, ззаді нас ще щось на гусеницях, не знаю що. Ми приїхали звітом, де перша засада була, ми виїхали. Приїхали, як воно називалося, Красносельською, там було спокійно в самому селі, за селом була друга засада,
Підбили танк, зірвали башню йому. Ми якби об'їхали його, потім підірвало БТР з БМП, вони зупинилися. Тоді Макс не витримав, натиснув газ, і ми почали просто тупо вперед набирати швидкість і просто їхати. Я не знаю, стріляли по нас, не по нас, але чотири дирки у нас є від куль в машині. Одна дирка від осколку, в лобовому шклі заднє шкло розбите. Не знаю, від чого воно розбите, але його нема. Ми, напевно, що повезли, у нас машина була швидка. Ми просто їхали швидше, ніж вони думали. В якийсь момент, я не знаю, чи то була друга, чи то вже третя засада, бо була ще одна засада. Я бачив, як справа, тобто якби дорога йшла, вверх піднімалася, справа був ще один горбик, де лежали стрілки, які стріляли в нашу сторону. Коли ми проскакували, вони не зрозуміли, що ми на великій швидкості, один з них тільки піднявся, звернувся в нашу сторону, з автомату почав стріляти по нас. Чого не попав, не знаю. Ну просто не попав. От таким чином ми виїхали. Тобто ми доїхали до Передишева, яке ми не знали дорогу, тому що якби казали, що згоді би, що Середишево є наше. Ми приїхали туди, а воно не наше. Там на початку Середишева, ми на заправці на початку Середишева, стояли три чоловіки. Ми думали, що це наші війська. Макс почав зупинятися, я дивлюся, в них червоні наші ленточки. А вони стояли з автоматами, троє чоловік. Я кажу, тисни газ, він нажав газ. Поїхали. Ну, тобто, чого вони не стріляли по нас, я також не можу зрозуміти, але не стріляли. Ми знову, набрали швидкість, втікли від них, дороги не знаємо, як їхати не знаємо, те, хто чи є, які міста наші, які не наші, невідомо. Ми місцевих людей згодом пополам розпиталися, багато населених пунктів в тому районі, невідомо, чи є. Цього населення не знає. Ми питаємося, про будь-які допусти, чи є наші, не наші, російські, деневські, українські, вони не знають. Кажуть, нема нікого. Ні тих, ні тих, ні одних, ні двох, ні третій. І в кінцевому результаті ми якби виїхали на Рубльську трасу, докучаюсь на Рубльську трасу, і там потім вже якби маленькими селами навколо Донецька ми доїхали до Курахського, на базу Донбасу, де ми забрали свої речі. Ну, зараз ми прямуємо копію. Так, так, Маркіяне, дякую. Ви настільки повно все розказали. Я навіть не знаю насправді про що питати. Єдине, що хотів би запитатися, а знову поїдете? Кажуть, що якби прийшла допомога до них, я не знаю. На момент, може, зараз прийшла. Коли ми там проживалися, допомоги не було ніякої. Плюс ми як доїжджали вже до Курахового. Ну, тобто атака на Антилону почалася десь півдесятої, приблизно в такому 9-й, Макс каже, мене відправляє, що в 9-й годині. В процесі того, як ми там водили, їхали і виїжджали, десь за 6 кілометрів до Курах. Нам сказали витягнути батарею, щоб збирати радіопочання. Нам перед Курахово передзвонила Аня, медик з Донбасу, сказала, що вона не може рухатись, що колона викупалася і прийняла бій. Розділилась на дві частини невеликі, зайняла певний радіус, прийняла бій і просили дуже підмогу. Це було станом на яку годину? На першу годину. Зрозуміло. Ну, на останнє тоді питання, ну, на друге виходить. Дайте мені, будь ласка, відповідь. Після того всього, що з вами сталося, скажіть, будь ласка, чи ви ще поїдете в зону проведення антитерористичної операції? Ну, наразі я їду додому, здивуся силою і думками. Я не знаю, за Макса не можу сказати. Ну, як сказати? Якщо б, я так розумію, що оскільки були мітинги по Україні, інтернет водів, там, значить, знали, що є в оточенні, якщо тренувалися журналісти на машині без зброї,
значить, мені здається, тобто я не професіонал, ні, не військовий, але я думаю, що підмога могла би підійти. Підмога не було станом до сьогодні до обіду. Про це знали вже партнери. Тому що, ну, як би там говорили, що хтось сіє паніку чи не сіє паніку, але якби на виїзд, поки колона рухалася, тобто колона сама домовлялася про зелений коридор. Напевно, що я не знаю. Можливо, там хтось вищий домовлялися про коридор. В принципі, коридор, якби, ну, хтось там домовлявся, може був, може не був, не знаю, хто не втримався, почав стріляти. Але підлоги не було. Тобто, чи був коридор, чи не був, неважливо. Підлога не прийшла. Про це знали, як мінімум, 2 дні точно, тому що в інтернеті це вже годіла вся Україна. За це. І чи ви мене питаєте, чи я поїду далі знімати? Якщо буде керівництво таке, яке говорить одне, виконує друге, верніше, не виконує його, говорить одне, насправді, воно інше, я не знаю. Я не можу сказати. Їхати знімати блокпостів, які є одні і ті самі, тобто вони, в принципі, як їхній стиль роботи не міняється, потрібно знімати щось, що відбувається десь, ну, якби, більш гарячіша точка, де є люди, яким потрібна допомога, біженці, де хтось страждає, де, ну, ну, тобто, війна, та? І їхати туди і бути, не бути впевненому в тилах, що не зрадять, не зливають інформацію, не знаю, там, не скажуть одне, а зроблять друге. Кажуть, є підмога. По факту, тобто, якби, у нас інтернет там виливається був. Я читаю офіційні повідомлення кажуть, що йде підмога. Конкретно за себе можу сказати, що позавчора, по-моєму, Лисенко сказав, що він спілкувався з бійцями. Я не знаю, з якими бійцями він спілкувався, тому що, якби, я так перепитав бійців, з бійцями він не спілкувався. З тими проведеннями, яких я питав. Він сказав, що, що його бійці сказали, що підмога йде, Іловайськ контролюється українськими військами, добровольчими. На момент, коли він того говорив, це і офіційне, якби офіційне було твердження про служби АТО. Я не знаю, звідки в нього інформація, але на момент, коли він того говорив, Іловайськ не контролювався. Тобто тільки частина Іловайська контролювалася добровольчими батальйонами, і то можна поставити під сумнів, тому що наші бійці були окопані, і основна база була в школі. Ту школу кожного дня накривало градами. Бійці казали урагани і смерчі. Я на звук не можу розрізнити. Тобто я не знаю, чи це було урагани і смерчі, гради були точні. Міномети, це було так. Якщо міномет, це тішило, тому що то від міномета були насильні руйнування. ЗАГС обстрілювали кожного дня. Тобто, щоб від школи піти до відділення зв'язку, тобто, ну, до відділення зв'язку Донбасівського, де можна до працівного генератора можна було зарядити телефон і модем, це потрібно було дрібними перебіжками перебігати дворами, причому перед тим слухати, чи не було вистрілу або не шумить міна. Тобто я не думаю, що це називається контроль місця. Контроль місця – це коли можна більш-менш спокійно ходити, принаймні, вулицею, а не сидіти 10 днів в бомбосховищі. Так, зрозуміло. Дякую вам, Маркіяне, за те, що знайшли час для того, щоб нам включитися.